До 8,5 тисяч доларів готові були платити військовозобов'язані українці, аби виїхати за кордон. Поліція Вінниччини спільно з СБУ ліквідувала одразу 3 канали незаконного переправлення чоловіків через державний кордон. Виявили 2 угрупування і затримали 6 осіб, які допомагали клієнтам виїхати у Молдову та Румунію поза офіційними пунктами пропуску. Цього разу зловмисники встигли отримати лише завдаток. Залишок грошей клієнт мав перерахувати під час переправлення, чому завадили поліцейські. Після затримання у фігурантів провадження проведено одночасні обшуки, в ході яких вилучено докази їх незаконної діяльності. Всім затриманим вже оголошено про підозру за статтею 332 частина 3 Кримінального кодексу України та скеровано до суду клопотання з приводу обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.